Почапський знову повернувся з України. Дашкевич стабільно худає. Ярослав Володимирович продовжує писати книжку. В ефірі «Підсумки року» в студії Джозеф Сміт та Тимофій Бах. Нас стало більше. Плюс 10 тисяч на Фейсбуці, плюс 2 тисячі на Ютубі і 76 нових членів церкви. Вперше в історії церкви «Джерело життя» ми провели два хрещення за один рік. На основі твоєї віри та обіцянки, за вченням Ісуса Христа та апостолів, хрещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Особлива подія для церкви в цьому році – це момент, коли сім'я в повному складі прийняла хрещення. Неймовірна кількість коментарів підняла рейтинг відео пасхального концерту. 168 коментарів за декілька днів. Номінацію «Підписник року» отримує номінацію «Найкращий коментар» отримує організаторами пасхального концерту виступила команда «Вечірнього потоку». We have started a new English service. The number of church members attending English service grew up. All sermons are in English. God speaks to you when you in your deepest troubles, in your deepest problems, and you don't know what's going to happen next in your life. God is there to talk to you. Listen to Him. Весною цього року був проведений відбір для створення нової підліткової музичної групи. Hello everyone. We have good news for the church. The Music Ministry of Seoul Sacramento is announcing new openings to the worship collective. Зимою ми побачили їх дебютний виступ. Вітаємо! Українська діаспора відзначила 30-ту річницю незалежності України гучним фестивалем на території церкви «Джерело життя». Фестиваль відвідало більше 2000 людей. Нам потрібно сильно залежати від Христа і бути сильно незалежними від гріха, сказав пастор Вадим Дашкевич. І ми маємо достаток, наші діти мають достаток. І сьогодні в цей день... День, коли ми відзначаємо, згадуємо 30 років, коли Україна по Божій милості стала незалежною. А більше 2000 років тому назад, на Голгофі, там, де був розп'ятий Ісус Христос, за ваші і мої гріхи, за кожного з нас, і Христос приніс нам незалежність від гріха. Головними гостями фестивалю були народна артистка України Оксана Білозір. Ти прийди! Та фіналіст шоу «Україна має талант» – скрипаль Олександр Божик. Переходимо до теми «Місія». Основним промовцем місіонерського тренінгу GoFishing був християнський економіст Роман Шеремета. Він не тільки змотивував нас займатися евангелізацією в США, але й розповів, як втриматися в економічній кризі 2021 року. Ну, коротше, насчет недвіжності. Стоїть ли подождати, чи зараз вбахувати всі деньги? Я не кажу, що гроші варто тримати, але я говорю, що будинки зараз є переоцінені. Не буде того, що було у 2008-2009 році, де в нас був бабл і це, і все, скажімо, повалилося. Такого не буде. Але буде аджастмент. Також Soul Church постійно підтримує 14 сімей місіонерів у різних куточках світу. Перші місіонери змогли зібратися на спільному ретриті на території Ірпінської біблійної церкви. Це восхищає, що любов Божа отак нас об'єднує. Ми всі різні, ніколи один одного не знали, але от ми 5 хвилин разом і ми найрідніші. Це слава Богу. Це був особливий час відпочинку, обміну досвіду та знайомств. Господи, ми всі Твої місіонери тут на землі. І ми маємо таку велику честь виступати від такого великого царя.
Дякуємо місіонерському відділу. Рухаємось далі. Криза в служінні Mamas Nest завершилася. Нова команда з новими лідерами розпочала сезон роботи з вагітними та молодими матусями. Мамина гніздо була створена для того, щоб об'єднати і підтримати інших мам. Особлива подяка за палкі молитви Сергію Почапському. Гарну роботу цього року показали жінки церкви з багатьох сторін – соціальних, проєктних та постійних. Потужним мюзиклом та відкриттям малих жіночих груп завершили цей рік Soul Ladies. Песне світло, серце очисти, морок розвів душі мої, світло небесне. Я тебе люблю. В День тата ми побачили емоційне інтерв'ю про вплив татів на життя дітей. Сьогодні День батька, тато в Україні. Дивиться це відео. Що б ти хотів сьогодні сказати своєму батькові, дивлячись в камеру? Папа, я радий, що ти в нас є. Пап, я думаю, що я не жалію ні одного дня, що ти мій отець. Дякую Богу, що маю такого батька. Люблю тебе. Дякую, що ти в мене є. Батя, ти був для мене хорошим прикладом, ти є для мене прикладом і пастором. Я тебе люблю. Я ще хочу, щоб ми, щоб ти бачив своїх правнуків. Це був класний час, і він залишиться завжди в моїй пам'яті. I just want to say thank you for who you were, what you taught me, and who I am now. It's all because you cared and you loved me. Особисто мене торкнулося це відео, тому я не втомлююся повторювати. Тато, я тебе люблю. Цього року українська школа користується мегапопулярністю. Кількість учнів значно збільшилась. Наголосила на цьому вчителька української мови Ірина Павлівна Головата. Рідна мова стає популярною, і це прекрасна новина. Пастора були звільнені на один день роботи, а їх замінили молоді хлопці, які гарно впорались з цією роллю. У нас чудове служіння. Зараз у нас буде блок об'яв, тому, будь ласка, будьте уважні. Дорогі пастори, сьогодні ми зрозуміли, наскільки це непросто бути у вашій ролі. Хоч ми розуміємо, що ваше служіння набагато більше, ніж просто одна неділя в тиждень. У знак вашого служіння ми хочемо вам подякувати і подарити вам невеликі подарунки. 3 дні, 400 учасників, 12 тем, 6 спікерів об'єднали, щоб підкорити вершини свого духовного життя. Налаштувати спікерів на конференцію допоміг оффроуд виїзд у гори. Особливо в ній себе проявив президент Українського баптистського братства Валерій Степанович Антонюк. Чому пастора їдять м'ясо? У них все одно їхня гріховна плоть, природа, вона тягне до гріха. Для того, щоб людина звільнилася від гріха, їй треба відмовитися від цього. Його промова радикально вплинула на життя ближніх. Altitude. Ми не тільки вершини підкорюємо, але й самих себе. Чую від українців в Америці, ну, я вже віком, вже мені пізно, пізно. Я завжди згадую таку цитату, яку побачив на сайті одного університету. Вчитись ніколи не пізно. Якщо пізно, включи світло. Слухайте, кожного разу, коли ми ламаємо хліб, це нагадування нам про ціль. Про того, хто безумовно любить нас. Це картина ось того берега, цілі, любові, куди ми рухаємось. Навіщо ще Ісус залишив нам цю заповідь? Щоб ми нагадували собі, куди ми йдемо. Тому що Він знає, ми потрапимо в туман. Ми потрапимо в обставини, які за нас сильніші. І нам потрібно щось, щоб нагадувало нам, хто любить нас. Кого ми не бачимо, але віруємо в Нього. І віруючи, радіємо радістю невимовною, тому що Він чекає нас.
по ту сторону. Він пройшов цю дорогу. І він знає, що з його благодаттю ми зможемо пройти її також. Чекаємо вас на конференції наступного року. Туристи колишнього Радянського Союзу їздять на відпочинок до Канкуну, а після того відвідують курорт Тіхуан. Проект «Парасолька» – це останній пункт прибуття всіх туристів. Щосуботи більше 150 свіжих емігрантів зустрічаються на території Soul Church та знаходять тут як духовну, так і фізичну підтримку. Безперервно весь рік щосуботи команда «Парасольки» готує їжу, каву, лаунж-зону, активності для дітей. І все це, щоб адаптація емігрантів стала набагато легшою. Сезон таборів розпочав літній табір «Бумеранг» для дітей-емігрантів. Більше 150 дітей з різних куточків світу провели крутий атмосферний час. Бумерангами запускаємо. Возвращайся скорее к нам, наш любимий бумеранг. Еще! Молодіжний, дитячий та сімейний табори подарували неймовірні враження для всіх поколінь. Головною подією для дітей церкви стало відкриття дитячого клубу. Нові емоції та враження щоп'ятниці змогли отримати більше 140 дітей та волонтерів. Пастори церкви переконані, що на дітей потрібно витрачати багато часу, сил та фінансів. Неочікувано для багатьох стала презентація книги Ярослава Борсука. Коли ми читаємо Біблію, я думав, ну там Бог колись говорив з Даніїлом, з Давидом, з Йосипом. А тут, от, коли люди приводили приклад свого життя, як вони покаялись, як увірували, як Бог до них говорив, як Бог діє, як Бог їм помагав, як Бог спасав. І в мене було таке на серці записувати ці приклади. І цих прикладів, я думаю, їх було більше тисячі, можливо, навіть більше 1500. Сотні екземплярів потрапили в домівки різних людей по всьому світу. Можете ти представити собі старість з Богом? Can you imagine old age with God? Є в вашій церкві один брат. There is a brother in your church. Якщо б можна було, я сидів би рядом з ним всю життя. If it was possible, I would sit alongside him my whole life. Брат Ярослав. Brother Ярослав. Я привез от него книги в Москву. I brought some of his books to Moscow. І дав молодежі читати їх. I gave them to the youth to read. Я сказав, ви повинні знати ці історії. I said, you need to know these stories. Ти рядом з ним знаходишся, тобі хорошо. You just walk nearby and you feel good. Він як будто Бог Отець рядом з тобою сидить. It seems like God the Father is sitting alongside. Мені з ним вообще не страшно. If it's not scary at all with him for me. Хоч куди пойдемо з ним. We could go anywhere. Коли я смотрю на нього, when I look at him, я хочу таку же старість з Господом. I want that same old age with God. Це не пугає мене. This does not terrify me. Дякуємо, пасторе, за вашу працю та подяка всім, хто був причетний до видавництва цієї книги. Для 74 сімей в Україні життя стало набагато кращим завдяки вашим молитвам і фінансовій підтримці. Проект Special Needs People продовжує підтримувати людей з інвалідністю в Україні. Сьогодні поспілкувався з цим хлопчиком, і він мене надихає. Максик надихає мене радіти тому, що я маю, цінувати тим, що я маю, і шукати позитиву у всьому. Він може тільки пальчиками нащупати якісь речі, і він пальчиками пізнає світ слухом, дотиком. І в ньому багато позитиву, багато добра. Я сьогодні помічав, як він багато посміхається. Він дуже багато посміхається. В нього багато мрій, ідей. Та мама не дозволяє. І цього хлопчика називають майстром від Бога, так, Макс? Для багатьох сімей ця підтримка дала надію та полегшила буденне життя. Дякуємо братам і сестрам, які так далеко і думають про нас. Дякуємо всім спонсорам, які роблять цей проект можливим. Задовго після того, як ми відвідали цю прекрасну сім'ю, а саме 16 серпня, пересталося бити сердечко одного із прийомних синів Сергія та Галини Харченко, а саме Андрійко. Андрійко мав безліч захворювань та інвалідність, але останні 5 років свого життя він отримав сім'ю. Він отримав батьків, він отримав друзів, він отримав спілкування, але більше того, він отримав церкву.
церкву, в якій він зміг почути про Христа, церкву, де він знайшов спасіння. Чи про нас хтось щось подумав і допоміг нам самим нести в цей світ турботу, любов і доброту? Адже виникає питання, якщо ж не ми, то хто? Молимося, щоб із кожним роком ставало більше можливості підтримувати особливі сім'ї. Солчош змінило свою локацію, на жаль, тільки на один день. Всі разом, на День подяки, в одному залі. Молимося за нове приміщення, щоб таких моментів стало більше. У цьому випуску ви побачили лише невелику частину життя церкви Soul Church. Це відео стало можливим завдяки нашому генеральному спонсору Soul Church Братерська Рада. Дякуємо, що були з нами. Вітаємо вас із Різдвом Христовим та Новим Роком. Для вас працювали Пол Джонсон, Тимофій Бак і вся команда Soul Production. До зустрічі! У цьому випуску ви змогли побачити лише маленьку частинку життя церкви Soul Church. Повтори. Три тракторка. Три дні, 400 учасників, 12 тем, 6 спікерів. Я говорю, як Кисельов. Можна плей відео? Або аутлайн відео. Забув. Він Канкун? Ерік. Просто не ги, просто Канкун? Чого в мене тихоган? Штриштраштру. Більше 150. Тут я туди говорю, дивись туди. Пастори церкви переконані, що на дітей потрібно витрачати багато часу, сил та фінансів. Амінь. Кружиться, як пушинка. В космосе Земля, ведь бесконечная Вселенная.